У студії Мар'яна Василига, вітаю. В Івано-Франківському міському суді продовжать розгляд справи за ляпас. 16 вересня минулого року під час громадських слухань щодо забудови в межах вулиць Крайківського промислового макогона мешканець цього мікрорайону Олексій Замковий дав ляпаса депутату міської ради Петру Гавришу. Пізніше слідчі розцінили це як тяжкі тілесні ушкодження. Засідання відбудеться сьогодні о 13 годині. Тридцять п'ять футбольних клубів Міністерство внутрішніх справ України звинуватило в організації договірних матчів. Серед них і футбольний клуб «Прикарпаття». У повідомленні про служби зазначається, що поліцейська спецоперація спрямована на виявлення осіб, причетних до організації замовних футбольних матчів, тривала більше року. Ми запитали головного тренера футбольного клубу «Прикарпаття» Володимира Ковалюка, що він відповість на таке звинувачення. Чесно кажучи, футбольний клуб «Прикарпаття» в шоці, що ми попали в той список. До нас не було ніяких звернень, ніяких листів, ніяких телефонних дзвінків, що ми десь підозрюємося в цих матчах. Не знаю, чому фігурує наш клуб. Ми це хочемо вияснити. Ну, зрозуміло, що ця інформація швидко розійшлася. Нам би хотілося знати більше, чим так само, як вам, напевне, чому там є футбольний клуб «Прикарпаття». Ну, спочатку нам треба знати, які служби вели цю справу, бо тому що це була дуже масштабна операція, там були затримання, там були обшуки. Так, як ми бачили по телебаченню, де виступав міністр внутрішніх справ. І тоді ми хочемо подати туди листа, щоб вони нам відповіли, чому наш футбольний клуб є у списках цих 35 клубів. Книгу Станіславів «Буденний і Святковий» вчора в Івано-Франківську в книгарні видавництва «Лілея НВ» презентувала письменниця Олена Бучик. На презентації побувала наша кореспондентка Діана Коржук. Це перша така річ, яка написана передусім не науковою мовою, а популярною мовою, яка зрозуміла кожному. Свою книгу Станіславів «Буденний і Святковий» Олена Бучик презентує в Івано-Франківську вперше. Книга описує побут міста другої половини 19 століття та перших десятиріч 20 століття. З цієї книги читачі дізнаються про те, як у місті відбувалися різноманітні перегони, наприклад, спортивні події, як зроджувався бокс. Також про надзвичайні події в історії міста, наприклад, про те, як мешканці Станиславова чекали про прильот комети Галея. Це була страшна сенсація, ціле місто дивилося одковано небо. Книга складається з 10 розділів, в яких автор описує розваги Станиславова, крамниці, підприємства та цікавих гостей міста. Це один з найважливіших розділів книги – це історія кінотеатру «Уранія». Це перший кінотеатр в історії міста. Він був заснований ще в 1908 році, і це одна з найважливіших культурних подій в нашому місті – відкриття цього кінотеатру. Станіславів «Буденний і Святковий» – це 42-га книга серії «Моє місто». Тут просто зібрано дуже легенькі такі оповідання, що можна читати собі спокійно на вечір. Де би, ну, справді ознайомитися, як років 100 назад виглядало наше місто, про що думали люди, про що переживали. От мені там подобається одна цікава історія, каже, що років 100 назад наші люди не були настільки заможні, щоб всі могли їхати відпочивати в Яремчі. І вони мусили, бідаки, їхати в Швейцарію, бо це було значно дешевше, ніж в Яремчі. Ну, то таки, одна з таких приколів. Станіславів «Буденний і Святковий» – перша книга Олени Бучик. Авторка каже, що мріє видати збірку про кримінальну історію Станиславова. Діана Коржук, Ігор Струк, UA Карпати. Тридцять перші міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля тривають в Івано-Франківську. Такий захід місто приймає вже вп'яте. Змагання розпочалися ще вчора у спортивному комплексі управління ДСНС в області, що по вулиці Надрічна, 68. Натомість урочисте відкриття організатори запланували провести сьогодні о 16 годині. В турнірі беруть участь 12 команд з України, Білорусі, Бельгії, Туреччини та інших країн. Учасники боротимуться в 4 видах пожежно-прикладного спорту. Нам приємно, що сьогодні вшанувати пам'ять героїв приїхало 7 делегацій із-за кордону, а також 6 команд, які представляють нашу країну. Участь в турнірі беруть 100 людей. Змагання проходять по програмі Міжнародної федерації. Ми змагаємось в підйомі по штурмовій драбині, подолання смуги з перешкодами, пожежна естафета і заключний вид – бойове розгортання. Це поки всі новини. В студії працювала Мар'яна Василига. Наступний випуск новин дивіться вже о 8 годині.